1 мільярд 300 мільйонів гривень – стільки коштів витратили на галузь охорони здоров'я дніпрян. Але державна медична субвенція забезпечила трохи більше половини – це 791 мільйон гривень. Решту довелося компенсувати з міського бюджету. На 2020-й фінансування буде меншим, так каже керівник Департаменту охорони здоров'я міськради Андрій Бабський. Приблизно 600 мільйонів гривень, з яких держава покриє лише 200. Фінансовий голод галузі частково пов'язаний із медичними реформами. Я нагадаю, що всі медичні заклади первинної ланки у 2019 році стали комунальними некомерційними підприємствами. Їхнє фінансування залежить від кількості підписаних декларацій із сімейними лікарями. Так, за минулий рік угоди уклали трохи більше 700 тисяч дніпрян. Із 1 квітня 2020 року реформування торкнеться медицини другої ланки. Щоб хоч якось оптимізувати видатки, депутати міської ради на останній сесії вирішили об'єднати лікарні. Цьогоріч із 8 закладів зроблять 4. Дуже серйозне недофінансування наших лікарень. В результаті ось такого об'єднання, реорганізації місто зекономить 30 мільйонів. Кошти залишаться в галузі. Всі медичні працівники цих лікарень залишаються працювати. Скорочення, якщо й буде якесь невелике, то це торкатиметься лише адміністративного корпусу.